хочется, не знаю, выучиться хорошо, устроиться на хорошую работу, потом обеспечивать себя, помогать родителям. Чё ты плачешь? Лена. Близнючкам Олені і Тетяні по 17 років. 13 з них вони мають діагноз – ювенільний ревматоїдний артрит. Хвороба, яку не вилікувати. Елементарні речі типу відрізати хліба чи відкрити двері викликають складнощі. Дискомфортом, ну, якісь бытові речі, там, відкрити якусь банку, достати якусь, ну, таку тяжеловату річ, порізати собі щось там, або, наприклад, теж м'ясо, ну, вот такое. Сили в руках дуже мало, і теж там присісти на пол, наприклад, і встати теж. Недолікована ангіна – дисфункція імунної системи і, як наслідок, ЮРА. Він же – ювенільний ревматоїдний артрит. Боротьбу за повноцінне життя дівчата почали ще в 4 роки. Кажуть, спочатку порушились функції суглобів, з'явилась часткова знерухомленість. 11 шкільних років прийшли у квартирі за домашнім навчанням. Однак зараз стан покращився. Причина – ін'єкції імунобіологічного препарату нового покоління. Я была зажатая, ну, без обезболивающих было невозможно. А когда стали колоть эти уколы, то скованность ушла, суставы не болят, ну, как все хорошо стало. Не болят суставы, не напухают, а так можешь вообще проснуться и с кровати не встать, потому что все очень болит. Ця дівчина також має діагноз ЮРА. Хворобу спровокував укус кліща. Оце карточка в нас 17 років. Скільки в нас виписок, скільки вона це все боліє і боліє. Зараз вона має інвалідність, що супроводжується відсутністю зору на одному оці, вкорочення ноги на 10 сантиметрів та дефіцит маси тіла. В 17 років вона важить 35 кілограмів. Спочатку в мене боліли ручки, оце покрутила, потім ножки отут, коліна, що це пухке, це трошки, воно тут і жидкость буває. Потім оце шия, в мене шия не стояла, в мене лежала. З утра встаю дуже важко, поки розхожуся. Дівчата не втрачають оптимізму, здобувають вищу освіту і планують своє майбутнє. За кілька місяців їм виповниться 18. Це означає закінчення терміну програми фінансування. Простіше кажучи, на лікування дітей з рідкісними захворюваннями держава кошти виділяє. Для дорослих такої програми немає. Проблема фінансування постійна. Я хочу звернутися, користуючись можливостями, к депутатам областного совета, чтобы, может быть, на областном уровне приняли такую же целевую программу, пока не принята государственная программа, пока идет только разговоры, но неизвестно, когда она будет принята, чтобы не останавливать лечение взрослых детей. Більше 400 тисяч гривень на рік необхідно для підтримання стану ремісії одного пацієнта. Батьки дітей з ЮРА вже готуються до змагань за право на життя. Пишуть листи до міської влади, і до обласної, і до президента. В Департаменті охорони здоров'я зазначають, дітей хворих на ЮРА в області вистачає. На даний час в області на диспансерному обліку налічується 63 дитини, які хворіють на ревматоїдний артрит. З них 29 дітей, які отримають базисну терапію, і 6 дітей, які отримують високовартісну імунобіологічну. Лікарі, в свою чергу, кажуть, ЮРА виникає через хронічне захворювання, переохолодження, паління і навіть стреси. Серед орфанних захворювань ювенільний артрит – ну, мабуть, воно найбільше вивчене захворювання, і воно є такі препарати, які лікують його своєчасно, і ці діти доживають до дорослого віку. Статистика хворих на ювенільний ревматоїдний артрит в Україні не перевищує 1% від населення. Однак тільки вчасне і регулярне лікування може забезпечити цим пацієнтам нормальне життя.